розходимося, але все одно служіння є, якщо хтось бажає прибрати ліхтарну, після просаду або помити на кухні, то залучайтеся. Віддане служіння у храмі, воно порожує бабки і наше серце, Харе Кришна. Смачного просаду. Сьогодні готував, у нас сьогодні Аніруха Прабу показав, який Махарадха, як кажуть, в ведичній культурі. Він сьогодні і лекцію давав. Шріла Прабхупада Кі Джай. І його послідовники Шрілі теж. Аніруха Прабу М'яса. Аніруха Прабу. Чому команду по приготуванню просада. І також через цих лекцій дати, і ще співати. Так що, такі ось, Шріла Прабхупада Кі Джай. Харе Кришна, смачного просада. Майже саме головне забув. Якщо ви захочете щось пожертвувати на наступний недільний фестиваль або на будівлю, то ви можете це зробити в скриньку або в мені після просаду, або на карту, яка є в групі, на карту храму. Не знаю.